На Сумщині розробляють програму розвитку доріг місцевого значення. У Краснопіллі встановили пам'ятний знак учасникам бойових дій. Мовчазна хода за свободу відбулася сьогодні у Сумах. У студії Суспільного новини п'ятниці. Вітаю. Сумські області мають затвердити програму розвитку автомобільних доріг місцевого значення на 2020-2023 роки. Одна з проблем, яку має вирішити програма – це контроль за навантаженням. Згідно із законодавством, максимальна вага машин, які можуть рухатись такими дорогами – 24 тони. Це дорога на село Бездрік, що за 12 кілометрів від Сум. За інформацією управління інфраструктури Сумської облдержадміністрації, за два роки тут капітально відремонтували 1 кілометр 300 метрів за 8 мільйонів гривень. До Бездрічської об'єднаної територіальної громади входить іще три села – Токарі, Червона Діброва та Зацарне. Дороги вузькі, а тому, говорить голова громади Олександр Маркін, перевантаження автомобілів впливають не тільки на дорогу, а й на будинки. Завод продовольчої товариси, бюджетообразуюче предприятие для населення пункту, для нашої громади. Ми ведемо перемовини з керівництвом заводу щодо зменшення до нормативних розмірів нагрузки на вісь. Зимою ці запрошували інспекцію дорожну, і був перегруз, порядка до 50 тонн був автомобіль. Штрафували цього перевізника. Але, на жаль, теж, ці всі штрафні санкції і штраф, який заплатили 420 євро, він йде навіть не в місцевий, не в обласний, а в держбюджет. Олександр Маркін показує один з знаків, які виготовила сільрада для попередження водіїв про обмеження ваги. Чому автомобілі для підприємства йдуть з перевищенням ваги більш ніж удвічі, ми намагалися отримати коментар у керівниці Бездрічського заводу про товарів. Директорка Бездрічського заводу Юлія Манжелей, говорити на камеру, відмовилась. У розмові повідомила, що факт перегрузу був виявлений не на машині, яка належить заводу, а у перевізника. Заступник начальника обласного управління Укртрансбезпеки Олександр Танченко говорить, що пересувних лабораторій для вимірювання авто у них три, але працює дві. Інспекторами складено 221 акт про перевищення транспортних засобів габаритно-вагових параметрів. І це нараховано по цим актам 39 815 євро плати за дороги. Значить, на сьогоднішній день нарахування проходить у євро згідно постанови 879, а сплачують по курсу НБУ у гривнях. Тобто сплачено на сьогоднішній день 325 093 гривні. Чому дорога до Бездрика ремонтується частинами по 600 метрів на рік і наскільки це економічно обґрунтовано, ми запитали у регіональної координаторки громадської ініціативи «КОСТ Україна» Ольги Нос. Організація займається питаннями ремонту доріг. У нас є портал «КОСТ», там ми аналітику надаємо. То вартість одного кілометру, вона може бути і 13 мільйонів, і 24 мільйони, залежить від того, що саме прописано у тендерній документації, у технічному завданні. Звісно, що краще за все взяти 400 мільйонів і зробити одну дорогу. Але якщо на область виділяють загалом там 500 мільйонів там, або мільярд, то ми не можемо відремонтувати за цей мільярд всього дві дороги в області, наприклад. І така сама ситуація по всій Україні. Є дорожній фонд, і його грошей однозначно не вистачає на те, щоб один раз взяти і зробити всі дороги по Україні цілком, від початку до кінця. Тому ремонтують найбільш пошкоджені ділянки, ділянки, на яких найбільше недоліків, які критичні. Це засідання щодо затвердження проєкту програми розвитку доріг місцевого значення, яке відбулося 17 жовтня в Сумській облраді. Керівник проєкту програми, начальник управління інфраструктури облдержадміністрації Володимир Дудченко пояснює депутатам принцип розподілу коштів на ремонт доріг. У нас, образно говоря, 18 районів. Да? В кожному районі є своя протяжність доріг місцевого значення. От в залежності від протяжності ми пропонуємо ділити ці кошти, що, ще раз кажу, передбачено проєктом програми, починаючи з 2020 року. Орієнтовний обсяг коштів на 2020 рік у нас вже є відповідно до проєкту бюджету на 2020 рік. Цей обсяг коштів
для Сумської області буде складати в 2020 році 868 мільйонів гривень. Депутати не прийняли проєкт програми, відправивши його на доопрацювання. Коли вона буде винесена в кінцевому варіанті для затвердження обласною сесією, поки невідомо. Ігор Стрільцов, Сергій Малевський, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. За інформацією начальника управління інфраструктури облдержадміністрації Володимира Дудченка, у Сумській області 5100 кілометрів доріг місцевого значення. На їх ремонт з держбюджету було виділено у минулому році 457 мільйонів гривень, цьому році 573 мільйони. У Краснопіллі встановили пам'ятний знак учасникам бойових дій в АТО та ООС. Хто відкривав та яку історію має встановлений знак, дізнавалась моя колега Юлія Ніколаєва. Розмістили пам'ятний знак у центрі Краснопілля поблизу військового комісаріату. Волонтерський рух в особі майстра Шапошника, на жаль, не пам'ятаю його ім'я по батькові, виготовив цю машину і передав для потреб фронту. Особисто я з нею познайомився в Авдіївці, це було в 17-му році в травні. Ми возили гуманітарну допомогу і, спілкуючись з військовими, кажу, що це у вас за машина не встановлена такого образця. Вони сказали, що це дійсно машина унікальна, на ній були серйозні такі обвіси, зараз вона облічений варіант. Вона надзвичайно хороша в бою, вона спасає наших військових, наших поранених, але є недостаток. Кажу, який же недостаток? А їх два. Кажу, давайте вже розкривайте карти. Недостатків два. По-перше, радіус поворота більше 60 метрів, тому в боях вона не маневрована, але оскільки там броня дуже серйозна, тому їхали вперед, забирали поранених і повертались назад. Отака історія. А кажу, а друге, ну дуже ж багато вона їсть солярки, тому її прозвали крокодил. Відкрили пам'ятний знак героям антитерористичної операції, операції об'єднаних сил Іван Корнієнко та Віталій Карпов. Должно бути, що помнили, знали, що ось воно не десь далеко, а ось де. Всім же кажеться, що воно десь. Правильно? Дуже хорошо, спокійно. Воно трошки все не так. Це нагадування всім про те, що ведеться зараз на Сході. І дасть Бог, щоб воно скоріше закінчиться. І я думаю, кожна людина, приходячи сюди, буде зразу згадувати про тих героїв, які загинули за Україну, які поранені були за Україну. Ну, тим не менше, все, щоб відстоювати цілісність, честь. На відкриття знаку зібралось 1500 людей. Дуже приємна подія, що дійсно поставили цей пам'ятник. Ну, хоч якось і чимось, ну, якби віддячити нашим героям, які нас дійсно захищають. В даний час такі емоції, що я навіть не можу вимовити. Це не те, що потрібно, це якесь слово так апріорі, це необхідно. За цей час, починаючи з 2014 року, десь близько 300 наших земляків, хлопців, призвані до лав Збройних сил, в добровольчих батальйонах. На жаль, 6 чоловік втрати нашого району. Це знакове і пам'ятне місце для нашого селища. Я думаю, що ні в кого не потягнеться рука щось зробити, чи навіть думка буде щось зробити, якісь, ну, скажімо так, негативні речі чи руйнування стосовно цього пам'ятного знаку. Ну, тут він знаходиться в центрі, я думаю, що це допоможе вберегти його від вандалів. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина. Мовчазна хода за свободу відбулася сьогодні у Сумах, присвячена Європейському дню боротьби з торгівлею людьми. Як все було, бачили мої колеги. Учасники ходи почали збиратись на площі Незалежності близько 14:00. Люди розповіли, чому прийшли на захід. Ми зібралися тут, щоб висловити нашу позицію і підтримку тим людям, які постраждали, і, можливо, когось попередити. Питання торгівлі людьми, воно дуже важливе. І щоб люди думали, коли вони їдуть за кордон з будь-якими цілями, вони були уважними, перевіряли партнерів, з якими вони працюють, звертали увагу на документи, які вони підписують. Я не можу сказати, що студенти прийшли як масовка, тому що ми дійсно навчаємося на такій спеціальності. От я, наприклад, з менеджмента соціокультурної діяльності, і дійсно такі
дійства дуже часто відбуваються у нас, тому ми приходимо, як практику проходимо та підтримуємо такі масштабні дійства. Близько 100 учасників ходи рушили колоною до торговельного центру «Мануфактура». Там їх чекали 5 локацій. У нас будуть локації, де кожен зможе долучитися до гри, спробувати змоделювати ситуацію, спробувати програти таку от мотиваційну гру. Як вибратися, якщо, можливо, людина хоче виїхати за кордон, і щоб для того, щоб не потрапити в такі ситуації, змоделювати різні ситуації. Одна з локацій – ситуаційна гра, де беруть участь 4 людини. Грають близько години. Тут будуть проходити шлях нібито героя, який хоче влаштуватись на роботу за кордоном. Як зараз це дуже актуально. Гравці будуть під час шляху отримувати завдання та інформацію про торгівлю людьми, а в результаті отримають роботу, на яку вони влаштувались, і подивляться, яка це робота, адже не завжди нам випадає те, що ми заробили за ресурсами, які там вони будуть отримувати. Європейський день проти торгівлі людьми відзначають щороку 18 жовтня. Він був започаткований у 2007 році. У Сумах така акція відбувалася вдруге. Лілія Христенко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Додам, у Сумській області 33 людини офіційно отримали статус постраждалих від торгівлі людьми. Про це повідомила заступник директора Департаменту соціального захисту населення Сумської облдержадміністрації Людмила Мусіяка. Сьогодні у Сумах у Покровському сквері анонімно тестували на ВІЛ-інфекцію. Влаштувала акцію громадська організація «Клуб Шанс». Стало цікаво. Можливо, в мене є позитивна ця хвороба, а я про це навіть не здогадуюсь. Тим більше, що це безкоштовно і швидко. Чому мені? Життя буремне, оскільки я не заміжня. Тобто я вважаю, слідкувати за здоров'ям треба більш частіше. І взагалі, якби здоров'я – це майбутнє нашої нації. Вважаю, що це не буде лишнім, скажімо так, тому що сьогодні таке життя, що ми завжди недостатньо уваги приділяємо своєму здоров'ю, немає такої можливості, а якщо, щоб не скористатися. Це мобільна амбулаторія громадської організації, і, власне, в середині мобільної амбулаторії знаходяться два медичних працівника, у них швидкі тести, і вони швидкими тестами беруть забори крові, і, власне, визначаються там впродовж 5-10 хвилин, тест дає результат, або він положительний, або він негативний. Все робимо для того, щоб привернути увагу широкого суспільства, широкого кола суспільства до проблеми ВІЛ-інфекції і, власне, стимулювати людей відповідальніше ставитися до свого здоров'я. Повний матеріал наразі готується до ефіру, більше у наступних випусках новин. Додам, за словами головного лікаря обласного медичного центру соціально небезпечних захворювань Тараса Злиденного, на Сумщині близько 1700 ВІЛ-інфікованих. 32 з них – діти. У Сумах таких близько 600, серед них – 10 дітей. І на цьому я завершую. Наступний випуск новин о 20:30. Дочекайтеся!